Я вітаю слухачів і глядачів Радіо Свобода. Сьогодні гостем нашої празької студії є Рифат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Вітаю вас, пане Чубаров, у нашій студії. І відразу хочу вас запитати про зустріч, яка відбулася у суботу між Куртом Волкером, спеціальним представником президента США щодо України, і Владиславом Сурковим. Ця зустріч відбулася у Сербії, і ви були дуже скептично налаштовані перед нею, говорили про те, що ви би хотіли знати більше про те, як Курт Волкер збирається визволяти кримських татар, які стали заручниками у Криму. Чи ви є більш оптимістичні після закінчення цієї зустрічі? Дивіться, ми ще не знаємо деталі цієї зустрічі. Я думаю про те, що, скоріш всього, пан Волкер висловив підходи Сполучених Штатів щодо вирішення всіх тих питань, які пов'язані з російською агресією. Думаю, що Сурков з свого боку, чи з боку Путіна, окреслив ті параметри, за які вони не можуть просто піти, і розійшлися, щоб далі обмірковувати все. Для мене головне те, щоб два питання і далі не були роз'єднані, а нарешті були об'єднані в єдину формулу. Мова йде про відновлення суверенітету України в окремих районах Донецької і Луганської областей, і також повернення під контроль України тимчасово окупованого Криму. Ми ще не знаємо, наскільки наші партнери готові наполягати саме на цій формулі, щоб ці два завдання розглядалися одночасно. Як на мене, це є дуже для нас, України, є дуже важливими, і, можливо, від цього залежатиме дальніший такий подальший розвиток нашої держави. Наскільки до цього готові в самій Україні? В п'ятницю приймали з дуже великими баталіями у Верховній Раді закон про деокупацію Донбасу. Говорилося про те, що вам президент обіцяв, що там буде і закон внесено до спільного цього закону формулювання і про деокупацію Криму. Чи це буде так і в якому вигляді буде цей закон в такому випадку? Дивіться, попередні роки з початку російської агресії були здійснені певні кроки, і, можливо, сьогодні ми бачимо, що не всі вони були до кінця продуманими. Але в той же час треба говорити про те, що ці рішення, які приймалися, особливо у 2014 році, вони відповідали умовам того часу, ну, скажімо, перші Мінські угоди, другі, бо треба було зупиняти якомога скоріше оцю гарячу фазу війни, бо дуже важко тоді були зовсім інші загрози і перед нашою державою. Тепер Україна за ці 3 роки кардинально змінилася, хто б як там не говорив, і особливо в часті військової сфери, в частині зміцнення української армії. І тому ми маємо просто переконати партнерів в тому, що деякі наші домовленості на сьогодні вони відіграли свою роль, і ми маємо їх переформатувати. Оце наполягання на тому, що, мовляв, якщо в якійсь такій мірі, якщо відійти від Мінських угод, одразу ми розруйнуємо систему санкцій і таке інше, я їх особливо не приймаю, і про це я маю можливість говорити і президентові, і іншим українським політикам. Справа в тому, що в українському політикуму є різні підходи, це правда. Ну, пам'ятаєте, були такі, які взагалі говорили про те, що ми можемо надати в оренду Росії Крим на 50 років, ну, скажімо, Артеменко там, сумнозвісний, і інші були такі депутати. Є такі, які вважали би, що можна обійтися без Донбасу і Криму, і такі теж є. Слава Богу, вони не створюють більшість в українському суспільстві. І тому оця думка, ну не думка, цей підхід про те, що
без відновлення повністю територіальної цілісності України наша держава буде стикатися в майбутньому з новими, більшими, можливо, ще більшими загрозами. Ця думка, вона домінує серед українських політиків, і тому я все-таки вірю в те, що нам на якомусь етапі вдасться переконати всіх наших партнерів в тому, що ми з Путіним маємо говорити одночасно лише про одну проблему, про проблему виводу всіх військ російських з української землі і про відновлення контролю над нашими кордонами, включаючи Крим. Поки це йде важко, особливо тому, що, як на мене, і тут я говорю щиро, як я розумію, не всі наші партнери готові, розуміючи про цю необхідність, але вони не готові говорити з Росією прагматичним, жорсткою такою мовою. Вони не готові. Європейський парламент нещодавно ухвалив резолюцію про порушення прав людини в Криму. Вона була досить жорсткою і закликала до подальших санкцій, посилення санкцій щодо Росії. Чи, на вашу думку, це є той шлях, яким можна змусити Росію сісти за стіл переговорів щодо Криму? Дивіться, сьогодні будь-які заклики, резолюції, звернення до Росії, вони при всьому тому, що вони необхідні, але вони не відіграють ту роль, яку мали би відіграти, бо Росії ще вистачає сил нехтувати цими зверненнями до неї. Тобто на сьогодні існуючі санкції, вони були достатніми для того, щоб зупинити подальшу агресію Росії проти України, проти, можливо, інших своїх сусідів, але вони є недостатніми, аби змусити Росію повернутися межі міжнародного права. І тому цей меседж в цій резолюції Європарламенту про те, що мають здійснюватися подальші санкції, він абсолютно правильний меседж, але він входить в якесь протиріччя з деякими іншими меседжами провідних західних політиків, які говорять про те, що, мовляв, перші кроки щодо розв'язання ситуації на сході України можуть привести до зняття частини санкцій і залишити лише санкції, які були накладені на Росію за вторгнення на Кримську землю. От такий підхід, цей другий, він неприйнятний. Санкції мають бути не лише збережені всі в комплексі, вони дійсно мають бути більш такі поглиблені, пожорстчені, аж до того, поки не буде звільнено Крим. Сьогодні до Києва приїжджає президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган на зустріч стратегічної ради. Чи можна назвати ці стосунки між Україною і Туреччиною справді стратегічними, особливо у питанні Криму, якщо ми знаємо про те, що Туреччина не підтримала санкції щодо Росії, вона продовжує економічне співробітництво, турецькі кораблі заходять до Криму і відбувається будівництво газогону по дну Чорного моря? Дивіться, Туреччина перше і головне, і те, що за те, що ми маємо бути вдячними, вона стоїть на принципах територіальної цілісності України, дотримання суверенітету над Кримом і над окупованими частинами Донецької і Луганської областей. Туреччина тут виступає проти дій Росії, але дійсно Туреччина не приєдналася до європейських санкцій, до міжнародних санкцій, наполягаючи на тому, що в неї є особливе бачення вирішення подібних проблем. Я не думаю, що у нас би зараз і вистачило б часу, щоб обговорити всі причини, чому себе так Турція поводить, але, як на мене, це один із моментів, пов'язаних з тим, що десятиліттями Туреччина намагалася стати повноправним членом Європейського Союзу, але завжди об'єднана Європа знаходила причини для того, щоб відмовляти Туреччині. І ми зараз маємо, знаєте, вже відворотню реакцію Туреччини, мовляв. Я про це знаю, бо я говорив з високопосадовцями турецькими. Вони казали, хай вони тепер подумають, чому ми маємо приєднатися до їх рішення тоді, коли вони принципово
принциповому рішенні нам відмовляли бути одним із них. Якщо б ми були зараз членами Європейського Союзу, як кажуть деякі турецькі політики, то тут не було б жодних питань. Але нас має більш турбувати про те, що якими є відносини між Україною і Туреччиною, і тут треба зберігати хоча б той рівень довіри, який є між двома президентами, і той рівень підтримки територіальної цілісності, який є з боку Туреччини. Я знаю, що сьогодні в Києві будуть певні зустрічі, в тому числі і з кримсько-татарською делегацією, там будуть члени Меджлісу, пан Мустафа Джемілєв, лідер кримськотатарського народу, і разом з двома президентами будуть обговорюватися залучення Туреччини щодо допомоги кримським татарам, щодо їхнього захисту. Але чи не стала Україна в такому випадку жертвою стосунків Туреччини з Європейським Союзом, українські інтереси? Чому Туреччина не розглядає Україну як окрему країну стратегічного партнера, а розглядає її в загальному колі своїх стосунків з Європейським Союзом? Я знову хочу повернутися до Росії, але не тому, щоб у всьому звинувачити Росію, але Росія, намагаючись вирішувати свої цілі, завдання, і вони створюють дуже багато інших проблем в різних частинах світу для того, щоб змусити своїх сусідів або держав, щоб залежати від них, і бачити тут сирійське втручання Росії щодо конфлікту в Сирії, тут курдське питання, яке, ви знаєте, історично завжди поживлювалося Росією, і Росія намагається створювати достатньо проблем в тому числі для Туреччини, аби змусити її більш-менш дотримуватися російського напрямку. Тут дуже велика залежність, більше ніж 60% Туреччини від російського газу. Це знову, ми ж ніколи, ще недавно Україна була сама в такій ситуації, і зараз у нас йде диверсифікація джерел постачання газу. Це було потрібно робити свого часу Туреччини. Тобто Туреччина теж, вона оглядається на виклики, їх немало, які є перед нею, і тому вона, як на мене, іноді не може відповідати нашим з вами очікуванням. До кінця вересня очікувалося, що закінчить роботу робоча група зі змін до Конституції України щодо автономного статусу кримсько-татарської автономії в межах України. На якому етапі вже зараз перебуває ця робота? Чи ми зможемо почути, якою нарешті має бути ця кримсько-татарська автономія? З огляду на те, що слово «самовизначення» викликає у певних колах українців певні побоювання. Дивіться, ми працюємо над розділом 10 Конституції України, який називається «Автономна Республіка Крим». Там є 6 статей з 134 по 139 статті. Ми зараз вже доводимо до остаточного формулювання 138 статтю. 139 там йде про постійне представництво президента України в Автономній Республіці Крим. Вона залишиться, як на мене, без змін. Отже, ми закінчуємо майже цю роботу, але ще має її цей вже весь розділ розглянути, проголосувати Конституційна комісія, і тоді вже президент може вносити ці пропозиції до розгляду Верховної Ради України. Робота йде, і я вдячний своїм колегам, особливо голові комісії, професору Буткевичу Володимиру. Ми працюємо 2-3 дні на кожний тиждень. Йде складно, але йде. На рівні експертів у нас немає практично таких великих глибинних дискусій. Як буде на рівні політиків, я розумію, що це буде непросто, бо ви абсолютно праві, є різні судження, і деякі судження, вони нібито опираються на ситуацію останніх років. Мовляв, от була Кримська автономія чи Автономна Республіка Крим, і це було найслабкою такою ланкою в українській державі, і тому Росія туди. Навпаки, ми виходимо з того, що своєчасно і обґрунтовано на міжнародному праві вирішення будь-якої проблеми в Україні, воно напроти укріплює саму українську державу. І коли ми говоримо про
право на самовизначення кримськотатарського народу на власній землі, а вони є корінним народом Криму, України. І якщо ми говоримо про це право у складі української держави, якщо ми це оформлюємо відповідними нормами, які спираються на міжнародне право, це лише це не просто укріплення, знаєте, такої продержавницької лінії в Криму, але в наших умовах це є створення одного з найефективних механізмів, за допомогою яких ми можемо повернути Крим під контроль української держави. Тобто, чи я правильно розумію, що самовизначення можливе лише в межах української держави? Жодного іншого варіанту самовизначення ви не передбачаєте? Якщо виходити просто з міжнародного права, то ми можемо говорити о дуже різних формах самовизначення, але ви знаєте, що сучасна міжнародна практика, вона вітає такі форми самовизначення, які не ведуть до змінення державних кордонів. І в наших умовах так ми говоримо виключно про самовизначення у складі української держави. Але ми при цьому говоримо про те, що сутність кримської автономії має виходити з наявності корінного народу, який так сталося за століття і знову ж з причин російської анексії ще з 1783 року корінний народ залишився у меншості, і тому кримська автономія, яка спирається, джерелом якої є право кримськотатарського народу на самовизначення, вона є особливим інструментом для збереження і розвитку корінного народу України. У мене останнє запитання до вас, пане Чубаров, щодо закону про освіту і його 7-го пункту, закону про мови освіти. Здається, висловилися з цього приводу вже всі. У кримських татар є особливий статус в цьому законі, вони є корінним народом. Чи ви задоволені формулюваннями цього закону і чи вони допоможуть в майбутньому підготувати нову кримсько-татарську адміністрацію і заповнити всі ті позиції, які будуть відкриватися після деокупації Криму? Я був одним з тих депутатів, які працювали наполегливо над змінами до закону про освіту. І мені здавалося, що влітку, коли всі, можливо, відпочивали депутати, ми знайшли більш-менш прийнятні формули. Але сталося так, що під час обговорення на початку вересня на сесії вже безпосередньо депутати не підтримали більшістю ту формулу, яку ми напрацювали. І було буквально на сесії створено робочу групу нову, і ми десь 3-4 години окремо від своїх колег напрацювали, і до кінця дня ми вийшли з цією формулою, яка зараз схвалена в законі. Тобто ми роз'єднали корінні народи і національні меншини, ми їх виписали окремо. Для нас було головним те, щоб ніхто не приймав ці норми як такі, які ведуть їх до асиміляції. Ну, скажімо, до українізації, бо коли люди бояться втратити свою мову, свою ідентичність, то для них немає різниці, чи це буде русифікація, чи українізація. І мені здається, ми знайшли ці такі умови, коли особи, які належать до національних меншин, вони навчаються своєю рідною мовою в дошкільних закладах і в закладах початкової школьної освіти. І починаючи вже з старших класів, вони переходять на навчання українською мовою, але зберігаються ще навчання рідної мови і літератури. Ми просто не забуваємо про те, що всі національні меншини, які у нас живуть в Україні, вони мають свої етнічні споріднені держави. І виходячи з того, яку освіту, мовну, базову таку освіту вони отримали в Україні, в дошкільних закладах, на початковій школі, продовжують в закладах середньої школьної освіти. І плюс ці комунікації інформаційні, з якими вони користуються з власних батьківщин, ну зараз 21 століття, то тут немає жодної загрози для того, що вони можуть позабутися своєї мови і таке інше. У мене дуже практичне питання. Чи цей закон підготує майбутню адміністрацію, яка знатиме кримсько-татарську мову і українську мову на Кримському півострові в майбутній кримсько-татарській автономії?
Якщо ми випишемо, спираючись на цю норму, яку ми зараз дали в законі про освіту, випишемо дуже добре умови для розвитку кримсько-татарської автономії, і якщо в цій автономії всі, незважаючи від своєї етнічної мовної належності, будуть в однаковій мірі володіти українською мовою як державною і кримсько-татарською як мовою корінного народу, то ми створюємо ті умови, про які ви говорите. Бо дійсно мовна сфера, в першу чергу, вона має бути такою, щоб надавала можливості для повного задіяння управлінської системи згідно тих мовних потреб, які є у населення всієї держави чи відповідної області, чи в даному випадку Криму. І всі управлінці не можуть бути різниці при тому, що там Донбас, Крим чи Закарпаття, всі чиновники мають володіти і задіяти державну мову, а в Криму ми би хотіли колись досягти тієї ситуації, коли чиновники також будуть володіти кримсько-татарською мовою. Дякую вам за розмову, пане Чубаров, і Дякую до вам. зустрічі в Криму. Дякую.